удрукованих ЗМІ, на телебаченні, на радіо, на відповідних новинних сайтах не фіксується. Однак фахівці відділу інформаційно-аналітичного забезпечення нашого департаменту фіксують такі заклики у деяких групах соціальних мереж, саме у російських. Це Однокласники, ВКонтакті, інших. Наш департамент взагалі закликає всіх користувачів ВКонтакті і Однокласники підтримати ініціативу Служби безпеки і вийти звідти. Тому що це мова йде і про рівень безпеки, і взагалі про загрозу інформаційній безпеці.